На Київщині обстріляли авто Аміни Окуєвої. Вона загинула. Неизвестные расстреляли автомобиль двух учасників карательной операції в Донбасі. Адам Асмаєв получил ранення, а його жена, снайпер карательного батальйону «Київ-2» Аміна Окуєва, погибла. Диверсія під Києвом. Внаслідок обстрілу у селищі Глеваха загинула народний герой України Аміна Окуєва. Автомобіль був обстріляний з кустов на железнодорожному переїзді у поселку Глеваха Київської області. Ми зараз знаходимося поблизу селища Глевахи. Буквально годину тому тут, на залізничному приїзді, стався напад на автомобіль, де перебувала Аміна Окуєва, а також її чоловік Адам Осмаєв. Зараз, як ми бачимо, тут все очеплено. На відстані 200 метрів від місця інциденту все перекрите поліцією. Також ми знаємо, що зараз введено план перехоплення у прилеглих областях. От прямо зараз ми бачимо, що нас просять відійти, тому що має їхати пожежна машина на місце інциденту. От позаду мене, десь метрів 300, знаходиться нині автомобіль, там, де загинула Аміна. І от щойно буквально заїхав туди автомобіль пожежників. Чули вистріли, все ж. Воно ж у кущах десь там стріляли, так? А що взагалі люди тут кажуть? Можливо, ви щось чули, що говорять вже, може хтось бачить? Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув, я лічно нічого не чув, не знаю. Скажіть, будь ласка, це була засада? Про це можна буде вже говорити після того, як попрацюють слідчі. В якому стані знаходиться людина, яка залишилась жива, у котрій годині це сталося? Хто саме, чи затримані нападники, чи ні, якщо є інформація, з якого виду зброї? І скільки їх було? Дійсно, напад. Терпіло, які залишилися живі зараз, ним займаються лікарі, його оперують. Це злочинця поки що немає, але ми цим залишилися. Які години стали? Дякую. З коли, в якій годині, в якому стані постраждали? Подія відбулася приблизно на 8:30. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Давайте теж це трошки пізніше. Чи є якісь орієнтування на цих злочинців? Зараз здійснюються засоби перехвату. ДРГ зі скількох людей складалось? Чи відомо, і з якою зброєю стріляли? Зараз це повідомити вам не можу. Це є підслідність СБУ? Наразі розслідую органи поліції і здійснюю процесуальне керівництво прокуратури Київської області. На момент прибуття поліції сюди, пані Окуєва вже померла чи ще була жива? Поранення, які були, з моєї точки зору, не фахівцем, але вважаю, що вони були сумісне життя. Дякую. Дякую вам. Прокурор Київської області Чубіса Дмитро Олегович. Нам вдалося потрапити до лікарні, в якій він знаходиться, проте пройти до нього не так-то і просто. Пов'язано це з тим, що там стоїть охорона, і охорона до нього, звісно ж, не пропускає. Проте нам вдалося поспілкуватися з Адамом телефоном. У Адама осколковий перелом ноги, поранення в нього дісталося саме в ногу. Скажи, ти себе як чувствуєш зараз? Як нога твоя? Сказали, ти в ногу ранен? Так, в ногу ранен. Нормально, це ерунда. Де ж тут ситуація? Що було? Ви поїхали на віддих? Чи як це взагалі пройшло? Повернулися додому. Возвращались домой. Это после тех фотографий, когда она позавчера постила, что вы вместе с друзьями, с котом едете на... Нет? Старый. Вы выехали из Киева когда? Мы вообще не с Киева выехали, но там с другого места. И оказались? Только после вот переезда мы с обстрелами. Сколько у вас было в машине? У нас двое. Я сам. Кто за рулем? Я за рулем. Как вы поняли, что происходит обстрел? Понял, потому что все разлеталось вокруг меня, все, панель, все. Что это было? Это было покушение на вас, на нее, на вас обоих? Наверное, на обоих. Или на меня, не знаю. Мы всегда вместе, поэтому они знали, что придется убивать двоих.
Вы что-то помните еще с момента, когда вы поняли, что произошел обстрел? Ей попало в голову, я сколько мог проехал, еще машина тоже, когда двигатель попали, что не знаю, остановилась. Я ее пытался оказать первую помощь там, но ей в голову попали, так что там. Сразу? Да. Доброе утро. Ну, на данный момент официальных комментариев пока нет. Возможно, они будут позже. Известно лишь, что преступников, которые напали на Амину Акуеву и ее супруга Адама Смаева, до сих пор не удалось поймать. Крім того, що досі тривають слідчі дії, нам ніякої інформації не повідомили. За моєю спиною, ви бачите автівку, вони перекрили якраз під'їзд до самого місця вбивства. Власне, та автівка, на якій пересувалися Аміна та Адам, власне, її вже евакуювали, точніше, її вивезли місця події для проведення, так би мовити, слідчих дій. Додам, що ось бачите, сюди пропускають лише автівки поліцейські, лише правоохоронців та слідчих. Поблизу це один, взагалі можу сказати, що оця точка у Гливасі, одна із таких найбільш, зараз, перепрошую, ми заважаємо, найбільш завантажених людьми. Насправді тут розташований такий собі місцевий ринок. Ви бачите, людей тут насправді багато, оскільки події трапились близько 9-ї години вечора. Тут уже серед продавців нікого не було. Ну, ми поспілкувалися безпосередньо з тіма, котрі працюють ось тут поблизу безпосередньо цієї вулиці. Але додам, що ми все-таки поспілкувалися вже не на камеру із однією з продавчинь. Вона працює ось в цьому магазинчику. Сказала про те, що закривала так цей магазинчик близько 8 години вечора і нібито чула, що вистріли із нібито автомату. Так вона повідомила, але сказала, що як це все відбувалося, чи тут були правоохоронці, чи ще щось, такої додаткової інформації не повідомила, на жаль. Ну, також ось нам колеги розповідають, що подейкували близько 3 годин, ще будуть тривати ці такі слідчі дії, але навряд чи хтось із представників, хто б речників Національної поліції або представників Міністерства внутрішніх справ, навряд чи тут можна буде сьогодні побачити, вже безпосередньо треба звертатися до ВІД. Ну, ми слідкуємо за тим, що тут відбувається. Єдине, задам, що ось цей переїзд, він розташований ось там, ось трохи далі, кілька метрів від самого місця події. А, власне, де це все сталося, це ця вулиця. Ось я хочу ще раз вам показати, акцентувати на цьому, що це ось. Ви бачите, що там не надто, до речі, якраз людно, що там чимало ось дерев, кущів, де ну, можна було, в принципі, сховатися і, в принципі, проробити цю операцію. Виберуть ми чужі люди, виберуть ми.